Усім добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТR Прайм. Я його ведучий Айдар Мождабаєв. І почнемо ми сьогодні цю програму з такого зв'язку з Німеччиною, з містом Біленфельд. Це західна частина Німеччини, де просто зараз відбуваються події, які пов'язані з 80-річчям геноциду кримського народу, з тим, що ми всі пам'ятаємо, знаємо. І зараз з нами на прямому зв'язку з міста Біленфельд, Німеччина, пані Олена Орлова, засновниця Української студентської спілки Understand Ukraine в університеті Біленфельда. Салям алейкум, пані Олена. Салям алейкум, добрий день. Добрий Вітаю день. вас з Німеччини. Я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, що у вас за спиною, навколо, і чому ви вважаєте, що це дуже важливо? Так, я з минулого року очолюю просвітницьку спілку Understand Ukraine в університеті Білефельда, де ми намагаємося німцям взагалі показати різноманітність української культури і взагалі розказати щось про Україну, тому що тут насправді досить великий дефіцит знань, а ті знання, які є, вони дуже часто надходять з російських джерел, тобто вони не є абсолютно достовірними. І вже другий рік поспіль, в травні, ми робимо заходи, присвячені саме кримським татарам, тому що 18 травня – це така дата, яка, на жаль, останні 80 років досить... Це те, я вважаю, що не можна пропустити, коли ми намагаємося розказати про Україну, коли ми намагаємося розказати про Крим. Тому цього року ми розширили заходи, і оця виставка, яку ви бачите за мною, це один з заходів, присвячених Криму, зокрема 80-річчю депортації кримських татар, виставка Єзерема Ялибойлу. Вона складається з двох частин. Тут ми більш такої просвітницької для тих, хто до сих пір вважає, що росіяни – це корінний народ Криму. Вона присвячена корінному народу Криму, кримським татарам і їхній культурі. І друга частина виставки присвячена саме людям, які були депортовані ще дітьми 80 років тому, і яким пощастило повернутися на свою батьківщину і жити в Криму, але, на жаль, зараз знову під окупацією. Ми переклали ці історії цих людей англійською, німецькою мовою, щоб якомога більша частина людей змогла прочитати і взагалі дізнатися про це. Пані Олена, хто, на вашу думку, або за вашими спостереженнями, є головною аудиторією людей, хто цікавляться Україною в цілому і, зокрема, історією кримського народу, геноциду тощо? Оскільки ми працюємо в університеті, тут, в принципі, у нас досить широка, скажімо так, рівень освіти аудиторії досить високий. Це є студенти, це є викладачі, є факультет східної історії, які дуже цікавляться саме багатонаціональністю України. Вони були дуже вражені, що такі заходи відбуваються тут. І я сподіваюся, що це ми продовжимо співпрацю в плані в тому, що вони будуть запрошувати експертів на свої наукові семінари, які будуть розповідати їм про історію Криму. Тобто це викладачі університету, але це також загальна громадськість міста. Тобто ми давали обяви через міську владу і сподіваємося, що буде також багато людей, які цікавляться, зокрема, мистецтвом. Можливо, прийдуть сюди найперше з мистецькою, як на фото-арт-виставку, і через це вже дізнаються більше і долучаться ближче до теми Криму. І не в останню чергу це українці, біженців з України, яких за останні 2 роки в Білефельді приїхало дуже багато. І я вважаю, що теж ця тема зв'язку українського, скажімо, етнічних українців і кримських татар, вона вона потребує підтримки, і вона потребує, зокрема, підтримки в тому плані, що ми запрошуємо їх на спільні заходи і влаштовуємо такі майданчики для відкритих дискусій між українцями і кримськими татарами. Скажіть, будь ласка, там, ну, як мені сказали, що ви показали фільм телеканалу АТР «Хайтарма», і показали його буквально днями. Що це було, скільки людей було, хто був, і яка була реакція, і чи для них це, для більшості, або там певної кількості людей, це було таке відкриття, що був такий геноцид, про який вони навіть досі не чули?
Так, абсолютно вірно. Минулої суботи, тобто це виставка, це один із з ряду заходів, як я сказала. Минулої суботи ми також влаштовували кінопоказ, і ми мали честь мати навіть відеозвернення Рифата Чубарова до громадськості Білефельду, який звернувся і зробив таку дуже важливу історичну передмову, такий історичний екскурс до цього фільму. На показі було близько 50 людей. Це були, зокрема, також німці, тобто ми зробили показ з німецькими субтитрами. Ті німці, які прийшли, деякі з них вперше почули про взагалі ці події, і були досить вражені самим фактом, що цілий народ був депортований, і половина народу загинула через цю депортацію. Тобто навіть вкласти в голову, що 200 тисяч людей можна було одночасно депортувати, їм було важко. І я вважаю, що це дуже важливий такий, Це добре, що їх це шокувало і так подвигло до того, щоб якось передивитися, можливо, свої попередні погляди. Також приїхало багато кримських татар. Вони приїхали з інших міст, з Бремену, з Виперталю. І потім після фільму ми мали нагоду разом з кримсько-татарськими стравами і кримсько-татарською музикою разом поспілкуватися. Всі, хто прийшли, і українці, і німці, і кримські татари. І це було, я вважаю, теж дуже важливо. Пані Олено, ви сказали, що деякі люди в Німеччині, вони знаходяться досі під російським медійним, там, культурним, історичним, там, я не знаю ще яким впливом. Я можу це підтвердити, просто ви там живете, а я там іноді бував. І, м'яко кажучи, там є люди, які вважають досі, що Буча – це було інсценування, не масове вбивство. Що кіно знімали, розказали йому росіяни через свої канали там, про те, що кримських взагалі людей не існує, що це російська земля, ви теж згадали, це теж така пропаганда. І наскільки досі сильний цей вплив, на вашу думку? Ви ж, причому ви ж спілкуєтеся переважно з інтелектуалами, з людьми, які мають там освіту, якесь уявлення про цей всесвіт, про історію Німеччини і чомусь, то теж знаєте, цікаво завжди, чому німці мають комплекс провини перед росіянами, перед Росією, хоча б війна йшла на території, де населеної українцями, кримцями, але комплексу війни ані суспільство, ані уряд не відчувають перед українцями за ті події, хоча б я про Другу світову війну зараз кажу, вона ж відбувалася в нас, а переважно не в Росії. Ви абсолютно праві, і, на жаль, це дійсно так. Навіть в Білефельді, наприклад, знаходився один з великих таборів примусових робітників з України, то було більше 1000 людей. Більшість з них були українцями, але їх, як і на час депортації, називали росіянами, так і зараз багато хто впевнений, що це були російські примусові робочі, а не українці. І тобто, мені здається, що якби німці просто критично задали собі це питання, тобто де територіально були нацистські війська під час Другої світової війни, вони побачили би, яка частина України була окупована, яка частина Росії, але чомусь так відбулося, що після розвалу Радянського Союзу Росія перейняла ментально, вона стала спадкоємицею Радянського Союзу, і все, що пов'язано було з Радянським Союзом, воно автоматично стало асоціюватися з Росією, в тому числі жертви нацистських репресій, які відбувалися на території України, вони сприймаються як жертви росіяни. І ви праві, що тобто в університеті тут більш освічена публіка, але тут є теж своє лобі, тут дуже багато росіян-емігрантів, які приїхали сюди в різні періоди, і вони, зокрема, виступають дуже часто експертами по Україні. Тобто, наприклад, вони займаються вивченням українських тем і виступають перед німцями як експерти з питань України, хоча зрозуміло, як можна вивчати історію України чи історію Криму, якщо її вивчають з російських архівів. Да? Тобто там точка зору абсолютно така заангажована. Але тим не менше, просто кількісно, на жаль, такі люди складають більшість, і ми з такою проблемою також зіткнулися тут, що дуже мало експертів, які могли б говорити про Україну з точки зору тих наративів, які нам відомі. Просто кількісно цих людей дуже мало. І ці спікери зараз, вони по всіх великих майданчиках, вони навіть не мають часу займатися своєю науковою роботою, тому що дуже багато часу треба приділяти саме цій контрпропаганді. Ну і останній фактор – це той, що в Німеччині дійсно дуже багато так званих російських німців. Це ті німці, які були
які приїхали в Німеччину 80-ті, 90-ті, 2000-ні роки з території Казахстану, тобто етнічно вони є німцями, але ментально вони вже на протязі багатьох поколінь в такому радянському середовищі були. І серед них, на жаль, теж дуже багато таких тих, хто підтримує праві партії в Німеччині, тих, хто має такі проросійські погляди. І цих людей кількісно досить багато, їх 6 чи 8 мільйонів. І це теж відчувається. Тому в нас багато роботи, в нас такий великий фронт, велике потрібне зусилля, щоб просто кількісно цю кількість інформації якось перебити іншими наративами. Пані Олена, Олена Орлова була з нами в етері. Пані Олена, я вам дякую. Я абсолютно розумію, з чим ви маєте справу. І бажаю вам сил, впевненості в тому, що ви несете правду, і зрештою вона переможе. Дякую вам за те, що ви робите, і на все добре. До нових зустрічей. Дуже дякую вам. Дякую. І я хочу передати величезні вітання і підтримку всім, хто в Криму. Ми ніколи вас не забуваємо і будемо з вами до кінця. Дякую дуже, пані Олені, всі пані Олені і всім, хто з нею поруч. А зараз у нас головний гість сьогоднішнього вечора, відомий український дипломат, і громадський діяч, аналітик, експерт, колишній міністр закордонних справ України, пан Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю, пане Айдаре, радий вас чути, з поверненням. Дякую. Я теж давно вас не бачив, тому радий дуже, що ви знайшли час. А стільки тем, що просто я не знаю, з чого почати, а коли не знаєш, з чого починати, починай з кінця завжди. Це закон журналістики. Такий. Почнемо з кінця. Почнемо з трагічного, ну, принаймні ззовні трагічного для нього, кінця президента Ірану, Ісламської Республіки Іран, пана Раїсі і його колег, які поверталися з Азербайджану, і щось пішло не так. Ми всі читаємо, в принципі, стрічку новин і знаємо, що там відбулося. Ну, а якщо аналізувати, то аналітика несе це просто. І там уже пишуть, що в Ірані буде те, там буде те, тут буде те. Я насправді довіряю дуже небагатьом людям от, щодо аналітики міжнародної. Тим більше Іран уже давно якби в стані Ісламської Республіки фундаменталістської перебуває, і там нічого не змінюється, попри там прогнози вже 40 років, я ці прогнози чую, і щось там нічого не змінюється. Яке значення може мати ця подія, на вашу думку, як для Ірана, так і для міжнародної політики, якщо і цей вплив якийсь суттєвий буде, на вашу думку? Бачите, пане Айдаре, я теж читаю, як і ви, і слухаю те, що можна почути і побачити. І справді шквал всього того, що всипеться на голову, починаючи від того, що це спецоперація ГУР, до Мосаду, до ЦРУ і всіх інших розвиток світу разом узятих, до те, що іранського президента підставили росіяни, щоб замутити свою гру і таке інше. Це все, знаєте, ознака великої жовтизни дуже багатьох засобів масової інформації і багатьох журналістів, які живуть сенсацією, живуть хайпом, живуть тим, щоб от конкретно в цей момент, щоб прізвище цього видання чи журналіста десь там висвітилося, і його там бодай 2-3 години обговорювали, не більше. Ну, чесно кажучи, я на це все дивлюся, пане Айдаре, з точки зору національних інтересів України, бо вони для мене є найважливішими. І я вважаю, що саме з цієї точки зору ми повинні і аналізувати все те, що відбувається в тій чи іншій країні, включаючи і Іран. Очевидно, що його політика відносно України не була і не є дружньою. Очевидно, що в останні роки він ліг під Російську Федерацію. Очевидно, що між Росією і Іраном є тісна взаємодія. Очевидно, що вони є частинами тієї вісі зла, про яку вже відверто говорять, в тому числі навіть на Заході, не боючись називати столиці і певних діячів.
Тому думаю, що от ті події, які зараз сталися, вони щонайменше ну, до певної міри загальмують чи законсервують оту ситуацію, яка є зараз в контексті допомоги Іраном всіх тих дій, які робить Росія проти України. І я вважаю, що така певна заморозка, бо будь-яка передача влади – це час, це складні переговорні процеси, це якісь там вибори чи псевдовибори. Це вже, так би мовити, технології, які щонайменше на певний період часу відкладають певні рішення. І я дуже сподіваюся, що ця затримка зараз в тому, що послідує за цими відомими подіями, вона, можливо, допоможе нам менше відчути на собі, що таке іранська допомога Російській Федерації. Невідомо, хто прийде до влади, невідомо, якими будуть внутрішні розклади, невідомо, про що будуть домовлятися і як на це подивиться саме іранське суспільство. Тут надто багато складових, на які ми зараз не маємо відповіді, а тим більше не маємо відповіді на те, як вони складуться між собою. Яким буде зовнішній вплив, хто докладеться і які елементи тиску будуть на ті політичні сили, які почнуть розмовляти між собою про майбутнє Ірану і так далі, і так далі. Але, що важливо, тут так само не треба, мені здається, забігати надто в свої політичні фантазії. Режим то в Ірані сформований, і він є доволі потужним і міцним. Тобто це не те, що через ніч, як кажуть, може змінитися і стати чимось таким, що от враз поміняє і суспільство, і його еліти. Тому я би був би тут консервативним в певних оцінках, але сподіваюся на те, що оця пауза, яка об'єктивно виникне, вона дещо, можливо, дещо зменшить допомогу з боку Ірану Росії в тому і в цьому контексті це може бути корисним для України. Ну, я не експерт з Ірану абсолютно, але наскільки я чув, там президент, ну, така більш-менш номінальна фігура, ну, така, я не хочу порівняти з британською королевою, звісно, це абсолютно різні речі, але фігура така більш церемоніальна, ніж дієва. І там же ці релігійні лідери, вони правлять, власне, з 79 року. Да. І зараз там теж черговий цей етала, і, в принципі, не знаю, там ці президенти, я от чесно скажу, я не пам'ятав навіть його ім'я, бо там попередній був ще більш-менш такий живий, або через одного там був такий трохи харизматичний. А ці вони навіть схожі один на одного. Я взагалі, чи ви думаєте, що там дійсно щось може змінитися? І на чому ґрунтується ця ваша надія, що, можливо, там буде якийсь буде зсув у політиці стосовно підтримки Росії? Ну, власне, пане Дар, про це пише преса, що це може стати таким собі невеличким драйвером тих змін, які так чи інакше накопичуються в іранському суспільстві. Бачите, попри те, що Іран так відверто засів в цій вісі зла, є все-таки надії на те, що в Ірані знайдуться якісь певні сили, які, можливо, розуміючи доволі сумні перспективи Росії, подумають і про власну долю, тому що пов'язувати себе з світовим парієм, з агресором, з країною, яка ну, власне, виштовхується за межі цивілізованого світу, ну, не найкраща, скажімо так, стратегія. Я не кажу, що це можуть бути якісь революційні зміни, але, ну, певне, ну, скажімо так, ну, щонайменше зменшення, ну, от такого активного профілювання себе, тобто Ірану, як
союзника Росії, для багатьох, я думаю, в Ірані може бути певною відповіддю. І тут смерть президента якраз в цьому контексті може бути справді, хоч і символічним, але таким моментом, який змусить суспільство і ті ж самі владні структури починати думати. Ви праві в тому, що президенти в Ірані, вони більш церемоніальні, ніж впливові, і в основному вся влада в руках у духовних лідерів. Але разом з тим якісь певні баланси в цьому плані, мені здається, можуть виникати, тим більше враховуючи теперішню доволі очевидну для Ірану позицію відносно Росії. І мені здається, що не всі в Ірані 100% з цим погоджуються. Отже, можливо, просто початок якоїсь дискусії, а вона в цілому може привести до, бодай якихось змін. Але в будь-якому випадку вона триватиме певний період часу. І на цей період часу, я думаю, що ми можемо очікувати, що таких прямих якихось випадів в контексті допомоги, вірніше, протидії Україні за допомогою Росії буде менше. Можливо, там остання спроба революції була, здається, теж під час виборів президента. Це 9-й рік був. І вибори президента взагалі, це завжди якісь там, вони можуть стати тригером для чогось, для протестів, там, для якихось там демонстрацій. Та революція була потоплена в крові, просто там був жах абсолютний, чергова хвиля імміграції, репресій. Але Іран неспокійна країна, це все ж таки не Північна Корея. Тут дійсно може бути щось таке, що, принаймні, дає нам, не знаю, там шанс на шанс, що щось там може змінитися. Тобто я би не став би, пане Айдаре, тут переоцінювати ці шанси. Тобто вони справді незначні, але це може бути якимсь першим кроком до того, щоб хоча б почалася дискусія. А дискусія – це завжди спосіб знайти якесь, можливо, компромісне рішення, може не бути настільки радикальним, може десь послабити якісь оці особливо жорсткі правила, в яких живе Іран, а відтак і стати певним прологом до чогось більш-менш, так би мовити, адекватного. Тому давайте подивимося на розвиток подій. Я не думаю, що це триватиме надто довго, але разом з тим буде цікаво, чи не спричинить ця зміна влади якихось справді потенційних змін в суспільному мисленні і в діях самого іранського керівництва. Може бути і так, там, здається, 50 днів до нових виборів президентських. Подивимося, що буде. Може бути і такий варіант, що там буде ще погіршення і посилення, точніше, цього радикального режиму. Це теж, ймовірно, скажуть, то там Ізраїль, Захід проти нас, треба об'єднатися, треба там згуртуватися. І таке теж може бути. Я, до речі, хочу, щоб ви прокоментували цю теорію. Ви згадали трохи про неї, що це Мосад. А я чув теорію таку, що це Мосад із допомогою Азербайджану. Там є такий нюанс, про який мені розказали. Я не знаю, наскільки це публічно і чи десь було. Просто я готувався до програми, що саме Ільхам Алієв, президент Азербайджану, попросив, щоб на цю зустріч прибув президент Раїсі. Бо насправді спочатку нібито планувалося, що там буде рівень міністра закордонних справ. А він захотів побачити саме Раїсі, ось і побачив востаннє. І всі, крім того, до цього додається той факт, що Ізраїль і Азербайджан мають такі давні
військово-політичні стосунки, вони не приховують, що в принципі Ізраїль, ну вони не союзники, але країни точно не противники, не супротивники абсолютно. І там і зброя була в Азербайджані, є ізраїльське, і тренування спецназу азербайджанського відбувалося там з ізраїльськими фахівцями, тощо і ця війна там, ну коротше, ви всі це все напевно знають. І там кажуть, в Ірані вже пишуть, що це все Ізраїль, Азербайджан, змова ізраїльська, азербайджанська. При тому, що це ще один цікавий факт, що знайшли гелікоптер, який розбився і згорів, з допомогою там унікального одного турецького дрону, який має таке обладнання, яке дозволило знайти... І реагує на тепло. Так. Да. Ось щодо цих теорій про те, що це була не просто катастрофа гелікоптера, а те, що це була помста, може бути за обстріли, за політику антиізраїльську, таку тривалу, прапором якої певним чином був і цей Раїсі, він активний антиізраїльський, і обстріл масований Ізраїлю теж, ну, ми всі пам'ятаємо, це зовсім нещодавно було. Може бути таке? Мосад, то що? Ну, бачите, пане Айдаре, все може бути. Ми живемо в такому світі, де нічого виключати вже не можна. І я думаю, що саме в такому контексті і треба дивитися на всі ті моменти, про які ви сказали, про обстріли, про те, що це може бути якимось видом помсти, це може бути... Ну, власне, тим, що називається діяльністю Мосад, про що дуже добре і дуже гарно завжди говорять в Ірані і так далі. Але мене тут в даному випадку хвилює те, яким чином це буде подавати російська пропаганда. Бо якщо вже зараз ми бачимо шквал антиізраїльських публікацій в Ірані, і якщо це ще буде додано шквалом антиізраїльських, проіранських публікацій в російській пресі, то безумовно цю тему про Мосад почнуть роздувати і роздмухувати максимально широко. Вже очевидно, що тут може виникнути така собі спільна позиція, і вона буде вигідна Росії, тому що ну, у такий спосіб можна буде знову, ну хоч якось, але лягнути Ізраїль, а ми бачимо, наскільки про антиізраїльською є позиція сьогоднішньої російської верхівки. І це так само додасть надії росіянам, що ну, владу можуть підхопити ще більше, як ви правильно кажете, радикальні, екстремістські фактично сили. А відтак це не зруйнує союз, який сьогодні є між Тегераном і Москвою, що було б для Росії надзвичайно невигідним. Тому, мені здається, тут російська пропаганда, я думаю, буде гнати хвилю ще, може, більшу, ніж іранська, для того, щоб стимулювати саме праворадикальні сили, щоб вони активізовувалися і фактично не дали шансів тим потенційним змінам, про які ми щойно говорили. На тлі того, що Росія, ні солоно хлібавши, повернулася з Китаю, і головне питання, яке там Путін намагався проштовхнути, а саме безперешкодний контакт між банками і можливість швидко вирішувати економічні моменти, то провал зараз і на іранському напрямку був би для Москви дуже великим мінусом, спровокував би, мені здається, ще більші негативи для путінського режиму. Тому думаю, що тут якраз оця смичка города з деревні, як колись казали, тобто Москви і Тегерану, вона буде йти на користь Москві, а відтак він буде робити все для того, щоб ще більше
підняти ці антиізраїльські, антизахідні настрої в Ірані для того, щоб у такий спосіб, чи зокрема і у такий спосіб, допомогти праворадикалам ще більше зміцнити свої позиції. Тут я хочу лише зауважити, що у цьому город і деревня – це все ж таки Москва, яка була помилково заснована київським князем колись, а все ж таки Іран – це держава, яка так збожеволіла останніми десятиріччями, але в принципі там культура, наука були колись на дуже високому рівні, вище за європейський рівень. Ну от зараз так, в такому стані перебуває ситуація. Ну це правда. Що таке Персія в історії, ми дуже добре знаємо, що таке Московія так само. Тому тут я й мав на увазі, що тут, ну, в кінцевому рахунку, колись, знаєте, все ж повертається на круги своя. Ну, можливо, на якомусь іншому рівні, але ми дочекаємося, коли Московія займе своє традиційне для неї місце в світовій історії і буде в межах тієї самої Московії, якою вона була там на рубежі 14-15 століття. Ну, але для того ще доведеться зруйнувати союзи, перш за все, щоб Москва не почувалася сильною, не почувалася в оточенні друзів, симпатизантів, там, залежних країн тощо. І є така країна трохи дивна, європейська, Словаччина. Там ніби не всі навіть знають, що вона існує на карті, і вони не сильно якось там, навіть на відміну від угорців, вони не мають такого, ну не знаю, наміру там фронту якусь мати проти Америки, там десь там сильно перешкоджати там Україні, наприклад. Просто вони мають проросійську позицію, влада, і ну відповідно, напевно, велика частина населення поводяться більш-менш тихо. До України більшість не симпатизує Україні, хоча є люди, які там збирали, і велика їм подяка, і допомагають Збройним силам постійно. Я особисто таких людей знаю у Словаччині, і є журналісти проукраїнські, і люди, які зібрали на снаряди для української армії. Все це є, але в цілому влада така, ну, дуже-дуже промосковська, проросійська. І тут буквально там за кілька днів до загибелі президента Ірана відбувся замах збройний з вогнепальною зброєю на такого президента такої тихої, прем'єр-міністра такої тихої країни в Європі. А що це було взагалі? Ви ж, напевно, всю ситуацію цю вивчали, і як її подають у Словаччині, як подають на Заході, як подають наші вороги. І як, на вашу думку, це може вплинути там на позицію Словаччини, на щось взагалі? Ну, бачите, відносно настроїв в Словаччині, я вам скажу, я неодноразово був в Словаччині, у мене друзі є в Словаччині, які були раніше на високих дипломатичних посадах в системі ООН і так далі. Я маю багато, справді, хорошої, цікавої інформації звідти. Ну, що сказати, суспільство в Словаччині все ж таки не є однозначно промосковським. Воно десь так, знаєте, половинка на серединку. Тобто, і те, що відбувається на виборах, це якраз, той, знаєте, баланс, коли одна невеличка партія, там, в якій там 7-8-10% голосів стає золотою акцією і до влади приходить або коаліція проєвропейська, розумна і так далі, або от типу такої, яка сформувала уряд сьогодні на чолі з проросійським прем'єр-міністром. Хоча і тут, якщо говорити так вже зовсім відверто, ну, він і хоч і проросійський, але сам для себе, мабуть, теж встановив певні межі своєї проросійськості і в цьому плані в позитивному контексті відрізняється від того ж самого угорського Орбана. Він не дає нам допомогу з арсеналів словацької армії, але він не проти того, щоб ми купували у Словаччини те, що нам потрібно з військового обладнання. Ну, ради Бога, ну купимо за європейські гроші те, що сьогодні нам потрібно з арсеналів в Словаччині. Як казали, за перебріком не в лоб, так по лбу. Ну, в кінцевому рахунку нам же ж не форма важлива, а результат.
Тому я би тут говорив більше про якусь таку хиткий баланс між прозахідними і московськими настроями в Словаччині. Хоча ви маєте рацію, періодично ця промосковськість там якось от випирає і реалізується от в таких політичних призначеннях, які ми маємо сьогодні. Хто за цим може стояти і кому це вигідно? Давайте згадаємо класиків ще минулого століття, які за будь-яких обставин ставили питання, кому це вигідно. Відомо, що Фіцо, як і Орбан, це величезні прихильники миру і мирних переговорів. Якщо послухати одного чи другого, мабуть, Нобелівська премія миру це повинно бути просто розмінною медалькою для одного і другого, тому що іншого ніж голубями миру їх назвати не можна. І отут з'являється хтось, хто оцього голуба миру хоче вбити. Тобто вбити ідею, яку на останні місяці активно просуває Путін. Бо для Росії мирні переговори сьогодні – це шанс втриматися, шанс зберегтися і шанс не розвалитися. Виникає простий логічний ланцюжок. Треба знищити того, хто виступає за мирні переговори, щоб показати, що сили зла, вони виступають проти хороших, розумних, миролюбних політиків, і відтак ще більше зробити акцент на тому, що переговори потрібні, тому що це не в європейській традиції на пропозиції про мир застосовувати зброю. І хто від цього політично і пропагандистськи виграє, по-моєму, зрозуміло, без відповіді. Це те, що буде грати на руку Москві. Мене можуть, звичайно, звинуватити в тому, що я всюди бачу руку Москви, але якщо ми проаналізуємо, що відбувалося впродовж останніх 3 десятиліть в країнах Європи, то особливо зараз відчутним є дуже прискіплива увага спецслужб Росії до всіх тих речей, які відбувалися, починаючи від вбивств і кінчаючи втручанням в вибори, в політичні процеси і так далі, і так далі. Тому я би просто не став виключати і такої логіки, що це справді було спровоковано якимись емоціями цього 71-річного інтелектуала в лапках, чи це було замовлено і намовлено спецслужбами Росії. Ми з вами цієї інформації не маємо, тому можемо лише спекулювати, але я би не виключав і такого варіанту. Принаймні, те, що вони намагаються цим скористатися, так точно. І це теж треба мати на увазі. Всюди вони шукатимуть український слід, враховуючи те, що там і деякі політики словацькі не сильно, скажімо, прямо прозахідні, вони їх можуть використовувати, а грошей у росіян вистачає, і вони можуть купувати там і що завгодно, і кого завгодно. Гіпотетично вони спроможні на все. І ось ми переходимо до цього слова з 3 літер. Мир, я маю на увазі, навколо якого крутиться зараз багато спекуляцій, багато слів, багато нісенітниць, але по-справжньому. Ось я читаю, давайте спробуємо розібрати з вами, пане Володимире, це по суті. Ось я читаю, це сьогоднішня, одна з головних новин сьогодні. Це секретар РНБО, новий Олександр Литвиненко заявив, що Україна усвідомлює, що війна закінчиться переговорами, тому підготували і просуває формулу миру президента Володимира Зеленського.
Це Литвиненко сказав, звертаючись до учасників форуму регіону Балтійського моря НАТО 2024 «Арктична Європа». Пряма цитата. «Україна чітко усвідомлює, що війна закінчиться переговорами. І тому була підготовлена, просувається формула миру президента Зеленського. Наша позиція дуже проста, і я переконаний, що вона буде підтримана учасниками саміту миру у Швейцарії у червні 2024 року. Це справжній дипломатичний трек, який має всі шанси сприяти досягненню справедливого миру». Литвиненко також додав, що Україна потребує не перемир'я на 2 роки, а стійкого миру на десятиліття, який би уможливив розвиток України. Він також висловив сподівання, що на цьогорічному Вашингтонському саміті НАТО Україна отримає запрошення для Альянсу. Ми свідомі, каже він, що вступ не відбудеться завтра, але вже запрошення охолодить багато гарячих голів в РФ. Воно сприйматиме деескалації, а не стане конфронтаційним кроком. Досвід Бухарестського саміту 8-го року чітко довів у відносинах з Путіним, чітко визначеність цивілізує ситуацію, а її відсутність провокує Росію на агресивні кроки, сказав Литвиненко. Багато чого сказав насправді новий голова РНБО. Ну, давайте почнемо з формули миру, із саміту миру, який днями просто вже там менше, ніж за місяць, здається, має розпочатися в Швейцарії. Що це буде? Ви дипломат. Взагалі, такий формат мені не зрозумілий. Ось як людині, яка навіть як журналісту, ну не розуміє, що це таке саміт миру, чи були аналоги в нього, чи який результат він може мати, наскільки це впливово. Це ж, ну, з одного боку офіційні особи, з іншого боку, це ж неформальна зустріч. Ось про все це я дуже хочу, щоб ви, пане Володимире, розповіли, як ви це бачите і в цілому, і конкретно, і про можливі очікування. Дякую. Давайте почнемо все-таки з першої тези, яку ви процитували. Це про те, що будь-яка війна закінчується переговорами. Так. Ну, теоретично так, а практично ні. Ну, тому що досі, наприклад, немає договору між Російською Федерацією і Японією. Ну от війна давно закінчилася, а договору нема. Правда? А що є договір між Північною і Південною Кореями? Та теж нема. А що був договір між членами антигітлерівської коаліції і Німеччиною? Та ні, не було ніякого договору. Був акт капітуляції, який завершив все те, що почала агресивна Німеччина. От тому, коли ця теза весь час мусолиться у нас в засобах масової інформації, що ні, мирні переговори обов'язкові, мир треба з Росією підписувати, то це означає, що або люди не зовсім чітко розуміються на міжнародно-правових основах, в основі яких лежить сучасний світ, або вони готують суспільство до того, що треба замирюватися з Росією. Я такого, чесно кажучи, підходу не розумію. І не думаю, що знайдеться якийсь політичний діяч в Україні, який поставить свій підпис поряд з підписом тієї особи, яку Міжнародний кримінальний суд оголосив фактично в розшук, видавши ордер на його арешт. Я не знаю, якою буде, ну навіть теоретично, якою може бути доля цієї політичної фігури в Україні, яка на такі речі піде. Бо це ж означатиме де-факто, якщо ми проаналізуємо позицію Росії, те, що Україна має відмовитися від частини своїх територій. Ну, хіба що політичний і фізичний самоубивць може такі речі пропонувати українському суспільству. Ну, але я щось думаю, що навіть при всіх специфічностях сьогоднішньої ситуації таких у нас, щонайменше, нема. Я так все щиро вірю. Відносно тому висновок який? Переговори з країною-агресором, як на мою думку, є абсолютно неможливими. Угоди з країною-агресором нічого не варті, тому що ми вже неодноразово пересвідчилися в тому, що таке
гарантії безпеки з боку Росії. Тому сама ця дискусія, вона демотивуюча з моєї точки зору, і вона негативно впливає на настрої українського суспільства. Бо тоді не треба жертви, тоді не треба йти боронити свою державу. Тому треба просто сидіти і чекати, поки якихось там з одного і з другого боку купка розумників сядуть, напишуть якийсь черговий стамбульський варіант української капітуляції, всі зааплодують, а на тому все закінчиться. Я думаю, що це контрпродуктивно і явно не на користь того, щоб мобілізувати українське суспільство і завдати російському агресору нищівної шкоди і поразки. Відносно саміту, ну, я думаю, що для всіх зрозуміло, що на превеликий жаль жодних практичних результатів цей саміт не дасть. Якщо хіба що не вважати те, що збереться доволі велика кількість країн, поки що ми не знаємо якої кількості, про яку кількість йдеться, і яка висловить політичну підтримку плану президента Зеленського. Це так, це добре. Це означає, що ті принципи, які покладені в основу цього плану, схвалюються міжнародним співтовариством. Але є одне невеличке але. Кожний принцип, він має бути розкритий і сформульований у вигляді якогось плану конкретних дій. І от тут якраз собака, як кажуть, зарита, тому що всі погоджуються з правильними принципами, але коли доходить до їх імплементації, тоді починаються дуже серйозні проблеми і те, що називається різнобій в позиціях. І треба дуже багато часу для того, щоб ці речі привести до якогось спільного знаменника. Зараз визначено кілька напрямків, там 3, що дуже важливо, і можливо по кожному з них, якщо буде знайдена згода, то потім вони стануть в перспективі отакими якимись напрямками, по яких спеціалісти, експерти будуть намагатися, так би мовити, випрацювати якийсь оцей самий план дій. Дай Боже. На більше розраховувати не можна, тому що в Москві ж вже неодноразово говорили і повторювали, що якщо ви нас не хочете запросити, то мали ми вас, вибачте на слові, грубо на увазі, з вашими пропозиціями, з вашими ідеями і таке інше. А оскільки Росії там не буде, очевидно, то ми можемо спрогнозувати, якою буде реакція Москви. І таким чином, думаю, що ми не повинні перебільшувати значення майбутнього саміту, маючи на увазі оцю конкретику. Політично так, практично з якоюсь доволі, мені здається, далекою перспективою. Ну, я зауважу, що і Китай не хоче їхати, хоча нас переконують, що зроблять все, що він там був, вочевидь, не буде. Коли і підтвердження цього, хоча конкретної відповіді немає, є те, що відмовилося брати участь у саміті миру у Швейцарії президент Бразилії, який завжди дуже ніс по вітру тримає, і президент Південно-Африканської Республіки, який, на відміну від бразильців, був у Києві, знайомий з президентом України, знає ситуацію, і все одно ні. Тобто вони наполягають таким чином, щоб Росія була теж запрошена туди. Україна категорично проти, тому що, я хочу уточнити у вас, пане Володимире, Україні важливо, щоб у резолюції саміту були принципові прописані речі і підтримані більшістю цивілізованих країн, там хто братиме участь, у тому, що Україна є територіально цілісною державою в межах 91-го року. Правильно я так думаю, чи ні? Бачите, відносно Китаю, Китай там не буде присутній щонайменше на тому рівні, на який нас розраховують, тому що він так само, як і представники цих двох країн, яких ви назвали, чітко сказав, що ми виступаємо за конференцію, де за столом будуть сидіти і Україна, і Росія. Оскільки за столом в Швейцарії Росії не буде, то відповідно і Китаю на цій конференції, логічно припускаючи, не буде. Тобто, можливо, буде якийсь 25-й
так би мовити, заступник 35-го помічника, який буде сидіти в куточку в якості спостерігача і не матиме навіть слова, тому що, власне, він представляє, ну так, мабуть, лише самого себе. Тому Китай свою позицію в цьому плані, мені здається, чітко зафіксував. Давайте і чітко так само собі і будемо бачити. А те, що це не впливає на позицію тих країн, які від Китаю так чи інакше які залежні від нього, то це теж факт. І зараз він працює по всій Африці і по Латинській Америці для того, щоб представники цих країн на саміт не їхали. Отже, це така собі зрозуміла лінія і Китаю, і Москви для того, щоб торпедувати всі ті напрацювання, які будуть підготовлені до цього саміту в Швейцарії. А чи потрібне нам підтвердження принципу територіальної цілісності? Ну, вибачте, всі ці країни, про які ми говоримо, вони є членами Організації Об'єднаних Націй. Статут ООН на цьому заснований. Тобто ми чомусь весь час хочемо перепідтвердження того, що вже давно підтверджено. От ми в певний період часу, ви теж, мабуть, пане Айдаре, на це звертали увагу, перепідтверджували чомусь готовність країн НАТО прийняти рішення про вступ України до НАТО. Хоча це рішення було прийнято ще в 2008 році, хоча і з певними, так би мовити, туманними формулюваннями, але комусь прийшло в голову зараз, через 14 років після того, там чи 15, почати знову перепідписувати якісь зобов'язання, що ці країни підтримують Україну до вступу до НАТО. Це вже було прийнято, це вже не потрібно робити. Тому і в даному випадку перепідтвердити те, що написано в статуті ООН, ну це масло масляне. Ну, звичайно, що можна і 55 разів це перепідтверджувати, але хіба ж в цьому результат? От ми ж з вами дуже сприяли і раділи такому, мені здається, важливому і справді корисному форуму, який називається Кримська платформа, правда? Так. Були дуже серйозні, важливі зустрічі в Києві, приїжджала величезна кількість наших друзів на дуже високому рівні. Були дуже правильні заяви про те, що Крим – це Україна. Ну, от я завжди ставлю питання, добре, це все було. Чи сьогодні ми повернули Крим завдяки резолюціям, які були прийняті на Кримській платформі? Моя відповідь – ні. А який може бути альтернативний варіант повернення Криму в Україну під нашу юрисдикцію знову? А це Storm Shadow, це атакамси, це героїчна робота наших Збройних сил, це вибиття російського окупанта з-під кожного кущика, який є на Кримському півострові, і унеможливлення перебування їх там з суто воєнної точки зору. Оце є вирішенням, це найкраща пропозиція в рамках Кримської платформи. Отримати від Заходу максимальну кількість необхідної нам зброї і випалити російських окупантів з кримської землі. Ось це рішення, яке лежить на поверхні. Я дуже сподіваюся, що саме таким чином зараз і будуть поступати українські Збройні сили, коли вони будуть методично, крок за кроком, витісняти російських окупантів з українського Криму. І це єдиний спосіб довести російському ведмедю, що коли його б'ють палкою, тоді він починає відступати. Іншого розуміння у нього немає. Це звір. З звіром діють саме таким чином. Пане Володимире, і напевно це буде остання тема, але вона дуже важлива. І пані посол України в Сполучених Штатах вже про це відкрито казала. І всі пишуть, і журналісти, і західні в тому числі, що заборона на ураження цілі військових, я підкреслюю, військових цілей Росії на її території, вона впливає таким чином, що вони заходять на нашу територію, і тому що фактично можуть гуртуватися на своїй території. Це стосується території
ось яка поруч з Сумською, Чернігівською, Харківською областю, яка безпосередньо межують з міжнародно визнаними кордонами так званої Росії. І ось там вони абсолютно безконтрольно можуть збиратися, їх ніхто не може уразити, і заходять в глибину нашої території, вже окопуються, і починається істерика, що таке сталося, як так сталося, все, Росія насувається. Так вона насувається, тому що ви своєю забороною даєте їй можливість логістику свою підсилювати і тримати її в нормальному тонусі. Вони можуть підвозити снаряди, підвозити людей, точніше антилюдей, підвозити там техніку тощо. Тож і питання, воно підвисло у повітрі. Декілька разів і наші журналісти у Вашингтоні, і американські питали у представників і Білого дому, і Міністерства Пентагону. І відповідь була така, що ні, ми забороняємо використовувати нашу зброю по території міжнародно визнаної Росії. Але є якісь натяки на те, що ця умова, ця червона лінія штучна буде знята. Як ви думаєте, який ваш прогноз? Ну, те, що наші американські, не тільки американські друзі самі собі малюють якісь червоні лінії, для мене це, для мене це прояв, якщо так казати, не дипломатично, певного цинізму. Тому що давайте згадаємо, правда, про це мало хто пам'ятає, що відбувалося в 90-ті роки, коли під тиском Сполучених Штатів Америки ми віддали Росії все те, чим вона нас сьогодні бомбардирує. Наприклад, якщо брати тільки літаки, тільки системи ППО і так далі, і так далі. Тобто давайте будемо виходити з того, що американці нам все-таки дещо винні, і ті жалюгідні суми, які ми отримали за знищені ядерні сили, за передану техніку, вони навіть маленькою частинкою не компенсують все те, що ми могли б і повинні були б отримати. Тому ці всі заборони – це насправді страх і політиків, і, на превеликий жаль, деяких американських генералів перед так званою цією ескалацією, яку вони собі вигадали, і від самого слова вони втрачають здатність нормально думати, і цей параліч мозку перетворюється в те, що вони бояться зробити елементарний крок. От я собі ставлю запитання, чи міг би Усик під час останнього бою з Ф'юрі його перемогти, якби в нього була одна рука прив'язана до тулуба, і він би боксував однією? Очевидно, що ні. Так само і тут ми не можемо перемогти цього бандита, якщо у нас зв'язані руки і ноги, і ми не можемо завдавати ударів по тих точках, з яких вони атакують Україну. В чому тут логіка, чесно кажучи, я її не бачу. Чи можна говорити про якісь певні зміни? Так, бачите, Блінкен тут в Києві висловився не категорично. Трошечки жорсткіше висловилися в Пентагоні і Білому домі, але ж Блінкен так само не говорить це просто так. Він так само, мабуть, відчуває певний вітер змін, який повинен бути. І це на тлі того, що ті ж самі британці говорять абсолютно публічно і голосно, що, будь ласка, ось наші ракети, робіть те, що ви вважаєте за доцільне, тому що це самооборона від загрози оцього агресора. Тому думаю, що ситуація буде, безумовно, змінюватися. Питання лише в тому, коли. Бо гратися в ці ігри з московитами – це означає лише провокувати їх на нові злочини. Я не думаю, що це в інтересах самих Сполучених Штатів Америки. І останнє точне запитання, бо хвилина залишається буквально. Пане Володимире, хто, на вашу думку, зараз має перевагу у виборних перегонах у Сполучених Штатах?
Дуже коротка відповідь, пане Ейдере. Я думаю, що ми почекаємо, коли закінчаться судові процеси, а це вже фактично фінал цього процесу, і він десь ось, мабуть, в червні будуть поставлені остаточно крапки. І тоді ми зрозуміємо, про що йдеться. Бо, ну, бодай один вирок Трампу, він може похитнути всю його теперішню стратегію. І ну, статистика говорила про те, що 30% республіканців в разі засудження Трампа за нього не проголосують. А це означає провал кампанії. Так що давайте ще почекаємо десь з місяць, і я думаю, тоді все буде значно зрозумілішим. Дякую, абсолютно вичерпно відповіли. Так воно, я думаю, буде. З нами був Володимир Огризько. Дякую вам, пане Володимире. Дякую всім нашим глядачам за увагу. Підтримайте Збройні Сили України, головного дипломата і політика цього всесвіту.